Чергова неспокійна ніч була у нас через російський обстріл. Масована атака шахедами відбулася. І про те, куди росіяни били на півдні, говоримо із Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, добрий ранок вам. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, у вашій зоні відповідальності, куди летіли і долетіли або не долетіли шахеди, зокрема, і Кіровоградську область, маю на увазі, яка теж у зоні відповідальності півдня. Так, дійсно, атака знов була нічна, масована, все в тих традиціях, які ворог вже закладає нам за своєю схемою. Робота протиповітряної оборони тривала дуже потужно і довго. Це знов таки виснаження наших систем, майже 6 годин маневрували безпілотники, але знов таки характерною особливістю стало те, що спрямовує ворог і на прифронтові території свої далекобійні баражуючі снаряди. Зокрема, на Херсонщині 2 таких відпрацювали наші підрозділи протиповітряної оборони. Ще 3 відпрацювали на Кіровоградщині, але, на жаль, відбулось там влучання в об'єкт інфраструктури, пожежа, яка спалахнула, вже локалізована. Люди не постраждали, це найголовніше. Зрозуміло, що ворог намагається максимально завдати удару по тих регіонах, які можуть підтримувати безпосередньо прифронтові території. Ми вже говорили про це, чому потерпає Дніпропетровщина, чому потерпають Миколаївщина, ті області, які прилягають до прифронтових. А от щодо того, що росіяни почали застосовувати у тому числі шахеди для ударів по фронтовій території, тобто там, де не треба летіти сотні кілометрів, як ви це пояснюєте? Очевидно, що в них є певний пошук, такий собі творчий пошук нової тактики. Очевидно, що вони виходять з тих наявних можливостей, які є. Зокрема, наша бойова робота, до прикладу, по лівобережній Херсонщині призвела до чергової втрати пункту боєпостачання. В зв'язку з цим бачимо зниження кількості артилерійських обстрілів, і вони починають вишукувати інші способи, якими можуть завдати ударів по наших потужностях, зокрема, не військових, а потужностях регіону. Крім того, незважаючи на те, що досить така помірна зима в нас на півдні, ворог все одно не припиняє енергетичного терору, і ці об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, для нього залишаються пріоритетними. Так, сьогодні вночі росіяни завдали удару по підстанції у Кривому Розі. Там зараз люди знеструмлені. Це не ваша зона відповідальності, це Таврія. Це просто на підтвердження ваших слів, що, на жаль, енергетичні об'єкти так само страждають цієї зими, просто у меншому обсязі. Ви вже згадали про лівий берег. Там Сили оборони України титанічно просто роботу здійснюють в надзвичайно складних умовах. Можете нам трошки більше розказати про те, яка обстановка там зараз? Обстановка дуже складна, і, зокрема, в тому, що така різна динаміка ворожих штурмів, вона теж виснажує, вона дуже непроста в сприйнятті і плануванні бойової роботи, але наші підрозділи завжди напоготові, завжди дають дуже потужного відкоша ворогу і його штурмовим діям. І якщо минулої доби це було тільки 3 спроби штурмових дій, то позаминулої, перепрошую, то минулої доби вони активізувалися до 13 таких спроб. Але все ж таки залишається знов сталою традиція невикористання бронетехніки. Очевидно, що вони розуміються, що техніку будуть втрачати і намагаються її зекономити до тих моментів, коли з нашого боку буде більш потужна робота. Тому що вони усвідомлюють, що той період часу, який ми вже втримуємо ці плацдарми і працюємо над їх розширенням, очевидно, спрямований на їх подальше укріплення і наше просування. Вони намагаються нам перешкоджати в цьому, а ми робимо свою роботу. А яка кількість ворожого угруповання, що намагається відкинути сили оборони з лівого берега?
вони постійно змінюються і в кількісному, і в якісному складі, тому що, потерпаючи від таких штурмових дій невдалих, вони втрачають фактично в кожній штурмовій групі до 70% особового складу. Отже, і підрозділи змушені постійно маневрувати і перекидатися на різні напрямки. Зараз загальне угруповання ворога на лівому березі, там Херсонщина, Запоріжжя, разом оцінюється понад 70 тисяч особового складу і сотні одиниць озброєння та техніки. Але не всі вони зосереджені безпосередньо вздовж лінії фронту. Вони знаходяться в більш глибоких тилах, звідки підтягуються як додатковий ресурс. Щодо корабельного угруповання ворога у Чорному морі, яку спостерігаєте там динаміку? Можливо, відмітили щось особливе, цікаве або навпаки те, що насторожує? Вночі в зв'язку з погіршенням погоди корабельне угруповання було згорнуте. Із тих 14 одиниць, що маневрували протягом вчорашнього дня, залишилось 3. Ракетоносії також зійшли в пункти базування, але цілком імовірно, що можуть знов повернутися на це чергування, оскільки вони вже поставили це за таку сталу практику і більш-менш вирівняли навантаження на свої кораблі, чергують з підводні і надводні. Між собою змінюються, і ось ця маневреність в Чорному морі, вона, в принципі, спрямована на підтримання регулярного напруження, тому що тримати системи протиповітряної оборони і підрозділи протиповітряної оборони в надзвичайному напруженні – це теж спосіб впливу в гібридній війні. Зрозуміло. Дякую вам, пані Наталія, за те, що сьогодні до нас приєдналися. Це була Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.